даний момент іде демобілізація призваних в минулому році. Багато хто на невеликий термін готовий остатися. Чому важливо залучити цих людей? По-перше, це люди, які мають бойовий досвід. По-друге, людей, яких ми зараз будемо призивати мобілізовувати, це колосальні фінансові витрати на матеріальне забезпечення, на їх обучення, на їх адаптацію до служби в Збройних силах України. Щодо ситуації про контрактну армію, щодо ситуації взагалі про реформу Збройних сил. Завдяки в тому числі нам ми зробили колосальну роботу про зміцнення обороноздатності. Стільки законопроєктів, стільки важливих рішень, які ми прийняли за останній рік, за нашу армію ми не прийняли за останні 24 роки для нашої армії. Але, шановні колеги, контрактна армія – це повинно бути професіональне ядро. А паралельно ми повинні розуміти, що в нас повинен бути мобілізаційний ресурс, мобілізаційний резерв. Саме тому ми зараз починаємо призив, причому звертаю увагу на те, що ми прийняли закон, який забороняє призивників відправляти в зону АТО, але цим самим ми напрацьовуємо оцей самий мобілізаційний резерв. По нашим розрахункам, у нас мобілізаційний резерв першої черги повинен бути мінімум 500 000 чоловік. Голосуємо, прошу підтримати.